хотіли, щоб для вас було підготовлене місце, ви повинні були нас попередити про те, про ваше бажання взяти участь в сесії. Вибачте, але ж ви навіть депутатів попередили тільки за день, хоча повинні були за півмісяця, за 15 днів попередити про наступну сесію. Так, я не буду з вами вступати в дискусію. Я з вами не вступаю. Порядок першої сесії і терміни її скликання регламентуються законом України. Тому при чому тут я должен був їх попередити на першу сесію за два тижні? А як? За день? Чи за 12 часів ви, годин ви повинні були попередити? Та він взагалі не повинен був попереджувати. Я ще не скликаю першу сесію, ще раз повторюю. Я не скликаю першу сесію. Хорошо, до вас тоді питання. Чому зараз? У мене до вас ніяких питань немає. Просто кажу, що він не запрошував депутатів і не попереджував про сесію, тому що це повноваження мої, і я обробляла ми документи, наша Малоперещепинська сільська виборча комісія обробляла після здачі оцих всіх документів, що в них нема другого мандату всього. І як ми це все зібрали, ми повинні за 5 днів оголосити. То ми всім обголосили, об'явили і всі попередили. За 5 днів? Ну при чому? Ми маємо просто срок 5 днів. Ми збирали депутатів тиждень назад. Я знаю, і всім було сказано, приблизно на 14 число буде перша сесія. Тобто навіть за тиждень раніше попередили про дату проведення сесії. Ну, не знаю, депутати деякі... Вибачаюся, я тоже громадянин Малоперещепина, мені прибуває Сусіна Наталія Івановна. Людмила Вікторовна, скажіть, будь ласка, коли ви повідомляли депутатів про сесію? Я вчора телефонував в районну державну адміністрацію, по-перше, у штаб ваш в район виборчий. Сьогодні приїдуть сюди, зараз, після сесії, вони мене чекали. І у штабі з відділу, підождіть, я докажу, з відділу внутрішньої безпеки і служби безпеки України. Тому що ви порушили законодавство України. За 5 днів письмовою формою ви зобов'язані. Кожного депутата попередити, а якби люди поїхали на те що електронною поштою відправляє будущий сільський голова, ви ще тільки оголосите, він ще в нас не голова. То він ще теж ще не голова. Будучий сільський голова, те, що відправляє електронною поштою, попереджає. Це його питання. У мене буде дуже багато питань. Давайте так. У нас перша сесія прохання не перетворювати її в балаган. Ні. Я так вважаю. Оці претензії мають висловлювати депутати. Якщо він вважає, що його право на інформацію про першу сесію порушено, хай депутат сам встане і це заявить. Добре? Вам яка різниця? Ви ж не депутат. Якщо депутат має претензії, то хай він, будь ласка, озвучує їх сам. Уже приїхав. Ви пишете, так? Тому що це його повноваження. Чи його права порушуються. Але громади порушуються. Це питання депутатів. Якщо їх влаштовує, що їх попередили за тиждень чи за день, і в них нема претензій, в чому проблема? Проблема в тім, що з першого дня, Анатолій Григорович, я вам казатиму, доказуватиму. У мене ось дивіться, я взяв сьогодні, ні в одного депутата немає стільки бумаг. Я не проти. Це не є розглядом на першій сесії. Ви зі мною згодні? Що це не є розглядом на першій сесії. Дайте почати роботу нормально. Що ви скандали зразу починаєте устраювати? Я вже вперта людина. Мене я теж не вперта людина. Мене знають всі в Перещепині, знають в районі. Віж, мене теж знають. Ну. І я нікому не дам, щоб нас порушували законодавство. Коли замазана проголосувало 91 чоловік, скажіть, будь ласка, як це має відношення до зараз, до першої сесії? От яке це зараз має відношення? Ви самі порушуєте сесії, що неправильно повідомили депутатів. У вас є депутати, які возмущаються. У мене є депутат на нашому виборчому. Нехай він сам встане і це скаже. Микола Григорович, я вибачаю, що ви ще не депутат, але я хотів дізнатися вас. Бо перша заява буде від мене до вас. Коли вам повідомили про сесію сільської ради? Зараз, одну хвилиночку. У 15.35, по-моєму. Учора? Так, вчора у 15.35. Пояснюю, того, що тільки вчора Людмила Вікторівна отримала ваші свідоцтва як депутатів. Посвідчення отримала. І мені кажуть, вам писати 10-м, десь числом 11-м. Я кажу, ні, пишіть 13-м. Як ви могли вам раніше назначити сесію, коли не було на руках посвідчення? А вони мені кажуть, 13-м.
13, воно каже, якось негарно. Я кажу, хай буде, 13, це не п'ятниця, хай буде. Я вчора хотіла звернутися в районну раду і сказати, відмінити сесію навіть на сьогодні. Тому що я не знаю, хто там керує, там Базюк, там ще хтось, Григорій Іванович, Кипкало, чи хто. Посвідчення я Єлі з отаким умолінням попросила видати його. Так що вибачте. І мені дуже було соромно, як я до вас дзвонила, а мені сказали, хто мені сказав, що ми вже знаємо про сесію, не треба нам повідомляти. Я нічого не знав, вибачте. Ви зайшли, зайняли місце. Я знаю те, що... Так що ви нам пропонуєте? Я вам нічого. Що таке, ви що, головуєте тут, чи що? Я вам пропоную. Ви не головуєте, чи що? Місце для депутата. Зараз стульці принесуть. Я хотів би ще вам... Шановна, вибачте, як вас на ім'я побачити? Я не сперечатися прийшла, я просто вам розповідаю. Людмила Вікторовна, так як ви зараз наразі головуюча, я вам розповідаю. Я приїхав зі своєї частини команди, помічник народного депутата, як член Полтавської громади. І вони зі мною, учасники бойових дій, волонтери і саме головне, ті люди, які в 14-му році вибороли право на Майдані в Києві висловлювати любій владі свою думку. І оце, що сказав зараз Троян Віталію Івановичу, що тут тільки депутати, громаду він слухати не буде, то він помиляється по цих. Не треба перекручувати мої слова. Тільки он камера знімала. Камера знімає, я сказав. Якщо у депутата... Не треба мене перебивати, я сказав. Не треба зривати сесію. Вибачте мене, будь ласка. Не треба нам зривати сесію. Ніхто сесію не зриває. Зриває. Ні, не зриває. Зриваєте. Зриваєте. Ви мене вибачте, ви не громадянин, ви прищепні. Ви громадянин, старик Санжар, поліг. Що ви тут приходите і розказуєте? Я представник. Ну і що? Ви дуже не громадянин, прищепені. Я прописаний в старих Санжарах, що далі? І що? Прописаний я в старих Санжарах, і голосує в виборах тут. Які я тримаю різницю? Велику, я член. Ви нам заважаєте. Я не заважаю. Заважаю. Я прийшов довести вам думки громади. Доносяться її в законний спосіб, бо ви розказуєте про дотримання закону, а самі його порушуєте. Шановний, ти не треба на мене кричати. Ну так як ви самі кричите, вибачте. Тут люди зібралися працювати, а не слухати ваші розказні про дотримання закону, як ви його самі порушуєте. Ви мене вибачте, ну вам ще ніхто не надавав. Ви самі цей закон порушуєте. Звернення, будь ласка, в законний спосіб письмовому вигляді. Будь ласка, я сказав, якщо будуть звернення усні, то це буде заявлено на офіційному заході, на сесії сільської ради. Це зрозуміло? Ні. Усні заяви фіксуються у секретаря. От, входяще усне звернення. Зараз у вас його ніхто фіксувати не буде, тому що у нас зараз сесія. Хорошо, я напишу звернення. Напишіть звернення, будь ласка. Зараз я зараз напишу і подам. Присутнім надається слово зарішення. І не треба казати, що любий представник громади має право висловити свою думку. У спосіб, передбачений законом. Стаття, частина 2 статті 19 Конституції України, на яку ви так любите працюватися. Справа в тому, що єдине, що громадянин не має права голосувати, а висловити свою думку і приймати участь. Коли йому нададуть для цього слово? Я вам зачитую персонально для вас, вже не старосанжарський регламент, малоперещепенський регламент. А хто його затверджував? Попередній депутат. Та ще вам ніхто й слова не давав, ви ще не зачитали, я ще не зачитала рішення про постанову. Головуючий на пленарному засіданні Ради повідомляє депутатів Ради про осіб, які присутні на пленарному засіданні Ради за запрошенням. Цим особам за рішенням Ради може бути надане право виступити на пленарному засіданні Ради. Ну так це Мазан придумав. 25, це. А за що ж один Мазан за нього голосував? Не знаю, але... Ну, ви не знаєте, я вам зачитую так само. Сказав, ви намагалися в старих Санжарах у п'ятницю зірвати сесію. Я вам не дав. Хто зірвав? І зараз я вам не дав. Що значить це саме? Що значить не дав? В прямому смислі. А скажіть, будь ласка, прізвище депутата народного помічника? Добродомов. Звідки він? Звідки він же ж не по нашому округу, не по Новосанжарському. А мабуть, по вашому округу. Я, мабуть, вийду, і, мабуть, я піду, і не буду я тут нікому нічого розказувати і показувати. Так що представники громади мають право висловити свою думку.
коли їм нададуть для цього слова, в спосіб законом передбачений. Ніхто ж у вас цього права не забирає. Але анархії теж не буде. Ніякої анархії? Анархія, ви скочили тут без дозволу, починаєте щось розказувати. Я ще довжен питати дозвіл, що зайти в сільську раду. Ти нічого, ви нічого не перебудете. На сесії маєте питати дозволу. На сесії маєте питати дозволу. Я нічого не перепутав. Хто це таке придумав? Це регламент сесії. Ну, значить, він не дивився. Значить, берете його і оскаржуєте, якщо ви з ним не згодні. От це буде по телефону. Шановні депутати, ви ж бачите, знімається на камеру, що і він що? Каже, що тепер будь-який представник громади повинен питати дозволу у голови, щоб зайти в сільську раду. Для того, щоб відкрити рот, він повинен спитати дозволу. А присутній мовчки без проблем. Анатолій Григорович, а вам сесія відкрита? У нас ще нема сесії, нам не дають її розпочати, як ви бачите. Ні, взагалі, ми прийшли сюди як громада. Правильно. Я питаю, відкрита сесія чи закрита? Це ще не напочиналось. Оце у нас балаган вмісто сесії. Не балаган! Балаган! Ви ж за закон? Так давайте діяти. Тепер давайте діяти по закону. Має право реагувати. Ви вважаєте, що запрошені на сесію, але має право, каже громадянин України. Я проживаю 61 рік, і я маю право бути тут присутній на сесії. А ніхто його не оспарює, це право. Ви можете бути присутнім, але якщо ви хочете сказати якесь слово, ви маєте отримати на це дозвіл. Я ж не забороняю вам тут сидіти слухати. Та підождіть, шановний, я в 14-му році виборов це право, навіть на обласної сесії, що любий громадянин може вийти на сесію і висловити свою думку. Ну, то може в обласній раді є такий регламент, так, а у нас такого регламенту вам немає. Вам буде наука, що ось попередню сесію на обласній раді закрили, тому власна що громада сесія нам не взірець, місцеве самоврядування нас незалежне одне від одного, розумієте? Якщо ви цього не знаєте, я вам це довожу. Ну, добре, да, будемо тоді розбиратися далі. Хочете заважати, можете заважати. Хто вам заважає? Тоді, будь ласка, сидіть тихенько і не відкривайте рот без дозволу. Я не знаю, хто кому заважає, ну дайте мені сказати пару слов, щоб ви поняли, що ви депутати, ви поняли, що ви сільський голова. Бо тому що ще ніхто нікому нічого не оголошував, ви почали оці такі спори, претензії пред'являти один одному. Давайте ми, шановні присутні, доброго дня. Ви знаєте, що сьогодні ми зібралися на пленарне засідання першої сесії Ради об'єднаної територіальної громади. Так як вам всім відомо, 29 жовтня 2017 року пройшли перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних і міських голів. Дозвольте мені зачитати рішення Малоперещепинської сільської виборчої комісії Новосанжарського району Полтавської області про реєстрацію обраних голови та депутатів Малоперещепинської сільської ради. Для встановлення результатів виборів у відповідності до пунктів 15-16 частини 4 статті 25 статті 89 закону про місцеві вибори та відповідно до поданих документів Малоперещепинська сільська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати Малоперещепинським сільським головою Трояна Анатолія Григоровича. Зареєструвати депутатами Малоперещепинської сільської ради у відповідних одномандатних виборчих округах таких депутатів. Виборчий округ номер 1 – Косиця Людмила Анатоліївна. Виборчий округ номер 2 – Титар Роман Григорович. Виборчий округ номер 3 – Федорчук Олександр Вікторович. Виборчий округ номер 4 – Сімійон Микола Григорович. Номер 5 – виборчий округ – Сауся Володимир Олексійович. Виборчий округ номер 6 – Коцюба Юлія Олександрівна. Виборчий округ номер 7 – Поставна Тетяна Юрівна. Виборчий округ номер 8 – Сімійон Вікторія Леонідівна. Виборчий округ номер 9 – Павелко Світлана Леонідівна. Виборчий округ номер 10 – Деркач Лілія Петрівна. Виборчий округ номер 11 – Рубайко Людмила Васильівна. Виборчий округ номер 12 – Борисенко Наталія Миколаївна. Виборчий округ номер 13 – Баля Наталія Петрівна. Виборчий округ номер 14 – Довгоженко Олена Миколаївна. Виборчий округ номер 15 – Шляхова Рима Олексіївна. Виборчий округ номер 16 – Бровко Інна Олександрівна. Виборчий округ номер 17 – Коваленко Володимир Миколаївич. Виборчий округ номер 18 – Вербич Валентина Вікторівна. Виборчий округ номер 19 – Юрашко Марія Олександрівна. Виборчий округ номер 20 – Жолоб Неля Миколаївна. Виборчий округ номер 21 – Вісич Валентина Миколаївна. І виборчий округ номер 22 – Панченко Тетяна Васильівна. Голова Малоперещепської комісії – Ситар.
Згідно закону, прийміть повноваження, депутати. Бажаю вам плідної та результативної роботи на користь територіальної громади. Важливо не втратити довіру тих, хто підтримав вас на цих виборах. Дозвольте мені вручити вам посвідчення. Володимир Миколаївич. Валентина Вікторівна, Вікторія. Марія Олександрівна. Федорчук Олександр Вікторович, Вікторія. Мікола Миколай Григорович, Вікторія. Володимир Олексійович, Вікторія. Деркаш Лілія Петрівна. Борисенко Наталія Миколаївна. Тита Думон Григорович, Вікторія. Вікторія Леонідівна. Вікторія Людмила Анатольовна. Панченко Тетяна Васильівна. Поля Наталія Петрівна. Вікторія. Олена Миколаївна. Вікторія. Валентина Миколаївна, для вступу сільського голови в свої повноваження Троян Анатолій Григорович запрошується для складання присяги посадової особи місцевого самоврядування. Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Троян Анатолій Григорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягу складено на першому пленарному засіданні першої сесії Малоперещепинської сільської ради 7-го скликання 14 листопада 2017 року. Про що зараз і підписуюся. Візьміть посвідчення, я вас вітаю, покажу. Шановний Анатолій Григорович, від імені всіх депутатів наших, 22 чоловіка, ми вас вітаємо. Слово для ведення сесії надається новообраному сільському голові Троян Анатолію Григоровичу. Дякую. Шановні депутати і присутні, ми продовжуємо першу сесію організаційної сесії 7-го скликання Малоперещепинської сільської ради. Перша сесія новообраної ради покликана забезпечити безперервність і наступність роботи органу місцевого самоврядування. Адже відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повноваження сільського голови починаються з моменту оголошення сільською виборчою комісією на пленарному засіданні ради рішення про його обрання і закінчується в день відкриття першої сесії ради, обраної на наступних чергових місцевих виборах. Відповідно до статті 49 цього ж закону, де повноваження депутата починаються з того моменту, як відповідна територіальна виборча комісія офіційно оголосила на сесії ради рішення про підсумки виборів та визнання повноважень депутатів. І закінчується в день першої сесії ради нового скликання, крім випадків дострокового припинення повноважень депутата. Перша сесія ради вирішує найважливіші питання структурування органу місцевого самоврядування і організації початку його роботи. Тому пропоную продовжити нашу роботу, і нам необхідно затвердити порядок денний. На порядок денний першої сесії виносяться такі питання. Перше – це про початок повноважень депутатів Малоперещепинської сільської ради. Друге – про початок повноважень доповідає сільський голова. Про початок повноважень Малоперещепинського сільського голови доповідає сільський голова. Третє – про обрання складу лічильної комісії з виборів секретаря сільської ради, доповідає сільський голова. Четверте. Про обрання секретаря Малоперещепинської сільської ради,
відповідає буде голова комісії лічильної. П'яте, про затвердження, наступне, про затвердження складу постійних комісій Малоперещепинської сільської ради, доповідає сільський голова. Шосте, про затвердження положення про постійні комісії Малоперещепинської сільської ради. Сьоме, про реорганізацію Старосанжарської сільської ради, доповідає сільський голова. Восьме, про реорганізацію Пологівської сільської ради, доповідає сільський голова. Про внесення змін до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малоперещепинської сільської ради від 18 липня 2017 року, про внесення змін до рішення 12-ї сесії 7-го скликання від 25 серпня 2016 року, про затвердження структури виконавчого апарату Малоперещепинської сільської ради, доповідає сільський голова. Десяте. Про внесення змін до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малоперещепинської сільської ради від 18 липня 2017 року, про внесення змін до рішень 4-ї сесії 7-го скликання від 22 грудня 2015 року, про затвердження штатних одиниць апарату сільської ради, відповідає сільський голова. Одинадцяте. Про покладення обов'язків старости. Дванадцяте. Про покладення обов'язків із вчинення нотаріальних дій та проведення державних і реєстрації актів цивільного стану, доповідає сільський голова. І тринадцяте. Про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, доповідає сільський голова. Чи будуть зміни доповнення до запропонованого порядку денного сесії, шановні депутати? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонований порядок денний затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Всі за, рішення одноголосно приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Рішення номер 1. Про початок повноважень депутатів Малоперещепинської сільської ради. З даного питання голосувати не потрібно, тому що дана норма прописана в законі про місцеве самоврядування в Україні, але рішення номер 1 має бути. Тому таке рішення зачитую. Про початок повноважень депутатів Малоперещепинської сільської ради. Заслухавши інформацію голови Малоперещепинської сільської територіальної виборчої комісії Ситар Людмили Вікторівні про результати виборів депутатів Малоперещепинської сільської ради 7-го скликання 29 жовтня 2017 року, керуючись статтями 45, частина 2 статті 46, статтею 49 Закону України про статус депутатів місцевих рад, стаття 85 Закону України про місцеві вибори, сільська рада вирішила прийняти до відома факт початку повноважень депутатів Малоперещепинської сільської ради 7-го скликання по 22 округах. Округ номер 1 – Косиця Людмила Анатоліївна, округ номер 2 – Титар Роман Григорович, округ номер 3 – Федорчук Олександр Вікторович, округ номер 4 – Сім'єон Микола Григорович, округ номер 5 – Селуся Володимир Олексійович, округ номер 6 – Коцюба Юлія Олександрівна, округ номер 7 – Постанна Тетяна Юрівна, округ номер 8 – Сім'єон Вікторія Леонідівна, округ номер 9 – Павелко Світлана Леонідівна, округ номер 10 – Деркач Лілія Петрівна, округ номер 11 – Рубайко Людмила Васильівна, округ номер 12 – Борисенко Наталія Миколаївна, округ номер 13 – Баля Наталія Петрівна, округ номер 14 – Довгоженко Олена Миколаївна, округ номер 15 – Шляхова Рима Олексіївна, округ номер 16 – Бровко Інна Олександрівна, округ номер 17 – Коваленко Володимир Миколайович, округ номер 18 – Вербич Валентина Вікторівна, округ номер 19 – Юрашко Марія Олександрівна, округ номер 20 – Жолоб Неля Миколаївна, округ номер 21 – Вісич Валентина Миколаївна, округ номер 2 – Панченко Тетяна Васильівна. Вручити депутатам Малоперещепинської сільської ради 7-го скликання посвідчення депутатів Малоперещепинської сільської ради. За це рішення голосувати не потрібно, тому що воно випливає із самого закону. Так само із закону випливає рішення номер 2 про початок повноважень Малоперещепинського сільського голови. Заслухавши інформацію голови Малоперещепинської сільської територіальної виборчої комісії Ситар Людмили Вікторівни про результати виборів про обрання Малоперещепинським сільським головою Трояна Анатолія Григоровича на підставі частини 1 статті 42, частини 3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 85 Закону України про місцеві вибори, статті 14.15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, сільська рада вирішила. Перше, оголошення голови Малоперещепинської сільської територіальної виборчої комісії про обрання Малоперещепинським сільським головою Трояна Анатолія Григоровича взяти до відома. Друге, заслухати складення присяги посадової особи місцевого самоврядування Малоперещепинським сільським головою Трояном Анатолієм Григоровичем та вважати його таким, що вступив на посаду.
Третє – зберегти Малоперещепинському сільському голові Трояну АГ, восьмий ранг посадової особи місцевого самоврядування четвертої категорії посад. Це перші два рішення, за які голосувати не потрібно. Наступне, третє рішення, проєкт про обрання складу лічильної комісії з виборів секретаря сільської ради. Керуючись законом про місцеве самоврядування, ми на першій сесії маємо обрати лічильну комісію, яка таємним голосуванням проведе вибори секретаря сільської ради за поданням сільського голови. На попередньому зібранні, коли ми з вами зустрічалися, ми домовлялися, що кожна комісія чи делегує по одному представнику цю лічильну комісію. Планується в нас 5 комісій, тому якщо щось змінилося, у когось є якісь пропозиції, може зміни до того наших домовленостей, прошу озвучити їх. Шановні депутати. Тому пропонується до складу лічильної комісії обрати лічильну комісію для організації проведення виборів секретаря Малоперещепинської сільської ради в такому складі. Голова комісії Бровкоїна Олександрівна, члени комісії Юрашко Марія Олександрівна, Рубайко Людмила Васильівна, Поставна Тетяна Юрівна і Коваленко Володимир Миколайович. І зараз лічильній комісії забезпечити проведення виборів секретаря Малоперещепинської сільської ради. Хто за такий склад комісії, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Інна Олександрівна, прошу вас приступити до... Ми вам надаємо такий виборчий бюлетень, який треба буде писати до протоколу комісії. За поданням сільської, я як сільський голова вношу кандидатуру Жолоб Нелі Миколаївни на посаду секретаря сільської ради. Прошу вписати бюлетень. Можливо, ще в кого будуть які пропозиції, кандидатури. Може хтось надумав за цей тиждень. Принагідно повідомляю, що в зв'язку з тим, що буде потенційний конфлікт інтересів, Нелі Миколаївна Жолоб написала заяву про те, що вона не враховується, її голос при голосуванні. Я хочу, чтобы ты себе
прошу членів вечірньої комісії вийти в сусідню кімнатку для проведення таємного голосування. Миколаївна. Я не розумію, мало перещеплена, це вже окрема країна, чи що? Вибачте, це своя громада. Яка? Яка ходить на вибори, голосує. Ви тут не голосуєте. Та і що ж ви тут не голосуєте? Чого? Ми ж не їдемо в Полтаву і не виступаємо. Як це? Ну дай їздять всі в Полтаву і виступають. Це по-перше. А по-друге, виступав вон Віталій Іванець Свистун. Ви ж теж йому не надали відповідь? На що? На його питання. У нього багато ще питань є. Да, я щось не побачив. У мене просто питання буде до Людмили Вікторовни. Як це просто, ми з нею на сесії є, кажуть, депутати голосують. Коли проводились голосування, як дивні люди, громади, давали бюлетені не їхніх депутатів. Вони голосували не за своїх депутатів. Я ж в виборчий процес не втручаюсь. Получали люди, інші депутати дали. Віталій Володимирович, я присутня була, я, вибачте, сільська виборча комісія, я не присутня була на дільницях, там були свої голови і свої члени комісії, то там вони ж повинні були дати відповідь, чого так було, а взагалі то повинні були приходити, провіряти свої, скористатися своїм правом голоса, прийти зарадше. Коли ви сказала Люба Янко, розумієте, каже, це... Що поділили участки, ти не мій депутат. До мене ніяке скарження не поступало. Дали голосувати за сім'ю. Вона я не проживала. Я вас розумію, ну мені скарги ніякі не поступали, і не було ніяких звернень, скарг, нічого. Ви вважаєте, що зараз це на цій сесії треба піднімати ці питання? Тобто, коли треба було до виборів прийти в списках перевірити, люди повлінилися прийти. Подождіть, вони в списках не були, тому що ви давали не ті участки. Вони були в списках, але їм давали не ті участки. Розумієте? Питання. Я не можу на нього відповісти, бо я не учасник виборчої дільничної комісії. Це не претензія. Хорошо. Я розумію, якби там моя перемога там, чи когось із депутатів, я не знаю, як там. Один депутат є перемога. А, є там, так? Так. Тоді, можливо, це було б актуально. Знаєте, ну. То нічого не оскаржували. Чого не зверталися? Я не подавав, мені воно не потрібно. Ну, так тоді, ну, смисл зараз тоді це озвучувати вам не потрібно. І, шановний пан Троян, я ще хотів би вам зауважити, що справа в тому, що Янукович не питав нікого, де хто проживав в Києві чи ні. Тому громада й вибрала собі право. Знаєте, зараз ходить розказувати, я не треба мене перебивати. Ну, так, а я вам ще взагалі слова не давав. Зараз триває сесія. Зараз нема ні голосування, ні обговорення. Зараз триває сесія. Правильно, я для цього вона й приїхав. Ви приїхали поприсутствувати, а не поприїхати. Ні, я приїхав сюди висловити і запитати, висловити свої запитання. Персонально для вас, читаю ще. Не треба мені читати. Так, персонально для вас. Я вам ще раз скажу. Я вам дуже ще раз скажу. Пленарне засідання, навіть те, що пленарне засідання мало Перещепинської сільської ради, їх вже нема. Зараз вже ОТГ. Це по-перше, вам потрібен новий регламент. Це по-перше. По-друге. Ми без вас знаємо далі, що? Що нам потрібно. Не треба мене перебувати, я вам ще раз. Я вас, як ви мене перебуваєте. Я вас не перебував, я до вас звернувся. Ви чули мене чи ні? Я не поняв, ви що? Щоб знали депутати, засідання ПСНІКМІ мусять утримуватися від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається, і не порушувати порядок.
Персонально для вас. По-перше, голосування не відбувалося. Зараз депутати проходять таємне голосування і немає ніякого обговорення. Я до вас звернувся і кажу вам, що? Я вам сказав, що як люди їхали... Вам слова не надавали. Ви за ним не зверталися, щоб вам надали це слово. Можливо, я повинен процедурно поставити голосування, рішення, щоб вам надали це слово. Якщо депутати не бажають надавати вам слово, далі що? Ну тоді на камеру хай депутатів... Ви тут Махновщину рішили устраювати? Ні, я не Махновщини. Я сказав, Махновщина, то не хочу, починаю розказувати щось. У мене було сьогодні 6 років. Зараз поставимо голосування про те, щоб вас видали. Ти видали, ти не маєш мене права. Ти можеш закрити. Ти, будь ласка, ти можеш закрити сесію. Чого ви мене в камеру йти? Ми, по-моєму, депутати, ми повинні вирішувати проблеми села і все інше. Я бачу, які дороги у вас, і лікарня, і все інше. А ви хоч палець за палець ударили, як громада, щоб ті дороги поремонтірувати. Так він же ж тікав, громада. Він зробить. Він зробить, та я Саджарик зробив. Можна одне питання вам сказати? Ми все це вирішуємо, ми кричимо, дороги все. Сільська комісія працювала 2 місяці, дільничні комісії працювали. Спеціально на момент виборів виключили ГОЗ. Я звернулася, ніхто не допоміг нам, ніхто. Я кажу, чудожні 12 членів комісії, спостерігачі, журналісти. У нас була, всі сиділи в холодному приміщенні. Спеціально директор школи Брегунка Тарія Миколаївна виключила ГОЗ. І рада довольна, отримала від Кульчинського відділу освіти наряд, щоб включили ГОЗ. Пристанційне включило газ, там були цілі канікули виключений газ, на момент виборів включили газ. Ми сиділи в холодному приміщенні, всі мерзли, всі той. А ми тепер рішаємо, чи троян, чи не троян, чи Завгородній, чи Мазан, чи хто. Ніхто мене не допоміг в цьому питанні. Ви знаєте прекрасно мене. Чому ви до мене не звернулися? До вас, вибачте, от тільки я до вас і не звернулася, чесно, Віталій Іванович. Бо я вже не стала буде звертатися. 3 місяці. Петро Миколаївич, я до вас телефонувала. Я вже хотіла просто для сміху. Мадан привіз особисто. Я просто хотіла для сміху, так як виборювали на Києві, як на Майдані виборювали оцю всю перемогу, незалежність, усе оце виборювали для нас, для кращого. Я не пойму тоді, чого та ж я хотіла рейтинг просто подзвонити. Вибрана громада. Щоб чому ви не подавали кандидатуру, щоб вибирали вас? Тому що тут робота треба. Тому що всі палки в колеса вставляли. Всі палки хотіли. Всі палки в колеса. Ми депутати, ми проти того, щоб ви були присутні на сесії. Борець. Може і правда давайте проголосуємо. Анатолій Григорович, ми проголосуємо. Поставити питання, ми проти. Присутності помічника нардепа. Ми такого нардепа, ми за нардепа та такого не голосували. Ми хочемо видалити його із сесійної зали. Ми хочемо піднімати вопрос цей. Ну, цього героя знімаєте, а других не знімаєте. Справа в тім, що по дорозі я сфотографував. Вона схоче. Віталій Іванович, ну невже це зараз це питання на цій сесії? Ну давайте вовремя все розуміємо. Тільки ми прийшли перший раз. Ми з колегами ніколи не спілкувалися. Нам було приємно познайомитись, поспілкуватися. Ну за такими людьми, це хто він, откуда і хто? Мене, ви прекрасно, сесі я не... Так ні, підоїзд, давайте зараз за дороги балакати все. Ви були в селі в нас, ви бачили? Які у нас площадки, який у нас клуб, яка в нас сільська рада, в нас люди, яке кладовище в нас зараз стало бур'янами всім, які в нас зараз колодязь поставили, зруб такий зробив, ну все, дуже, в нас люди задоволені, і громада обирала людину, людина буде трудитися, тільки дайте їй волю, а ви не будете так, перевірки, ви будете натравляти. Кру всякі ревізії, всяке оце все. Оці помічники нардепів. Хто? В нас нардеп по округу, ми обирали реку. Дайте нам помічника реки, хай він сидить. А того Добродумова ми не чули, і не знали, і не бачили. Я вам скажу за реку, в мене є листівка, який река голосував. Ні, це я не проти, я це знаю. Я просто знаю реку. Це людина приїхала. Хто знає, хто такий цей представник? Хто? Ми не знаємо, чого він до нас лізе. Звичайно, він представляє наші інтереси. Ми не проти, дайте нам, ми виберемо секретаря. Дайте нам, ми повирішуємо питання. Потім вже 2-3 сесії. Буде бюджет, буде все. Хай, будь ласка, приходить людина, хай перевіряє, хай цікавиться все. А отаке робити карамбуль. Ми ж не на базар прийшли. Ми прийшли вирішувати проблеми якісь. Ми ж не на базар і не на ярмарку. Я вам дам відповідь. Справа в тому, що ваш Лєка, як ви кажете, ваш, він способствував тому, що відбулася проголосована медична реформа, пенсійна.
І на саме, і далі... Нічого, він один і ваш добродомом. Добродомом не голосував, він був проти. Ну, підождіть, ми щас не за реформу, не за медичну. От дивіться, ми що, балакаємо про добродомова реформу, тут там реформи якісь. Ми не за реформи балакаємо. Вона зрозуміє, що вона, якщо доживе до пенсії, то піде тільки в 67. Ну, добре, я дозвілася. Скажу я вам, я відробила по списку номер один. Я пропрацювала в шкідливих умовах праці, і не лежачи, і що, за яку мені дали пенсію, і зараз мені добавки немає. І я працювала, була в мене хороша зарплата. І що? Ну, так і що? Ці депутати всі самі. Та при чому тут река? Ну, при чому тут река? Так ви ж за реку, він же ваш депутат. Так я кажу, він депутат по нашому округу, ми голосували за нього. Ну, не за того Добродомова. А чого ви не їдете на округ Добродомова вашого і там оце не устраюєте такі цирки? Там свої помічники є. Ну, так а й там допомагають. Що, у Львівській області так прекрасне життя, що ви приїхали нас тут учити? Там я... без Добродомова чи самопоміч є, так що не буде свобода. Ну, та й самопоміч ваша садового оточення. За військовий бюджет голосувати, самопоміч не голосувала, коли треба було гроші на армію виділяти. Так розкажіть, як голосував ваш Добродомов. Анатолій Георгійович, давайте, це не базар, ми не будемо. Ми просто хочемо видалити. Нам ми прийшли, ми когорта, ми хочемо зібратись, поспілкуватися, щось вирішити. До нас хука кинули нам у команду і все. Я не в вашій команді, не працюю. Не в вашу команду, я хотіла сказати у нашу сім'ю депутатів. А це заказ такий. Заказ. Ви розумієте. Це їздить кошмари. Це ж він не тільки в нас їздить. Він стопи поїздить. Ви знаєте, ми їхали з таким настроєм. Ми так хотіли привітати, такими добрими словами. Депутати там перебалакати, все. Тут тобі на, приїжджаємо крики отакі. Труси, ну хіба це приємно це отаке? Такий у людей заказ. Їм так заказали, вони вже й роблять, виконують. І все. Цікаво ці. Цікаво ці. Це чекаю. Добродомова цікаво. Помічник. Народного депутата може бути 200 помічників. Він не знатиме, кому ті його секретар-помічник. Анатолій Григорович, ставте на голосування. Ми не хочемо, щоб нас кошмарили. Ми хочемо в спокійній атмосфері саме успокоїтися, щоб нас ніхто не дерибанив. Ти бачиш перше засідання. Ну хіба так можна почати? Я кажу, ми їхали так хорошо, з таким, з такою, з таким настроєм все, і тут тобі труси. Взагалі. Давайте забудемо те, що було колись. Дайте хоч почати працювати. Людина прийшла, ми вам кажемо, ми як громада, ми його хорошо знаємо. Нам, ну він як голова своєї ради, як людина. Ви розумієте, прислухається до всього робиться. Ну ви оце починаєте за дороги, за пороги. Давайте ще за те, що коров мало в селі, там, чи ще за щось побалакаємо. Я знаю тут, що ніколи ніхто не робить, не робив і не робитиме, тому що тут не можна робити і тут важко робити. Навіть не іменно з депутатами, не іменно, а самими людьми сільськими, тому що вони бумажку викинуть, те поламають, те скільки б хто що не робив. Ну, та самі зробили. Самими робимо. А з когось требуємо. Та хто б не став, ми самі треба від себе починати. Дивіться, як оті площадки поламали, як оті забори поваляли, як оті мусор ми несемо викидати сусідові в огород. Ми не кидаємо десь, куди там, куди треба, а й виносимо. А вони ж кинуть дві, а несуть люди. А в нас голова сільської ради організував, хай то попередній, ну цей способствує, нанімає трактор, нас мусор виводиться. Законне звалище є, якщо депутати не знають з претензійно, я поведу, покажу. Віталій Іванович, ви хочете бути членами виконкому? Я не буду. Чого? То, що... У вас буде можливість прийти і розказати всі свої проблеми. Я вибачаюся, я не хочу бути членом виконкому, тому що тут... До вас. Не знаю, як буде при вас. Я дуже вперта людина. І буду стукати в усі двері, не відкривати. У вас буде можливість висловлювати свою думку. Анатолій, я вам так я то кажу. Колись був такий Шульга Володимир Іванович, в отім кабінеті. Я вів газ на всю перещепину майже. І він мені сказав, Віталій, стукай в усі двері, вони відкриються. І я по сьогоднішній день, мені 7-10, я стукаю. І ти не відкривається, як мені казали, в тебе руки зайняті, я ногою відкриваю ці двері. Ну я дуже вперта людина. Навести порядок, отут ось я прийшов, депутатам можемо показати просто, мені видала сільська рада документи просто. Ви як юрист, я вам сейчас ну, це Михайло, Віталій Іванович, це все буде потім. Ми сьогодні прийшли не на конфлікт, ми прийшли сьогодні...
вас буде можливість все розказати, скрутичку зору вивести. Я допомагав у тій перехіп'янській громада знати. Надо сніг прогурнути, нема питань. Дзвонять мені 12 років. Все, будете головою чи членом виконкому? Ні. От вони не хочуть, а не хочуть. Треба комусь працювати. І так, протокол засідання вечірньої комісії у виборах секретаря Малоплощадинської сільської ради від 14 листопада 17 року. Присутні голова лічильної комісії Гровко, секретар лічильної комісії Рубайко, член лічильної комісії Постарна Юрашко Коваленко. Порядок денний. Про результати таємного голосування по виборах секретаря Малоплощадинської сільської ради. Слухали голову лічильної комісії Гровко ІОН. Про результати таємного голосування по виборах секретаря Малоперечепинської сільської ради. В списку для таємного голосування по виборах секретаря Малоперечепинської сільської ради була внесена кандидатура Жолуб Нелі Миколаївни. Для проведення таємного голосування було видано 20 бюлетенів, взяли участь у голосуванні 20 депутатів сільської ради. Результати голосування: голосували за 19, голосували проти 0, утримались 1. Вирішили по більшості голосів секретаря Малоперечепинської сільської ради обрати Жолуб Нелі Миколаївну. Чуєте? Ручку віддаю. І протокол віддаю. Наля Миколаївна, сідайте, будь ласка. Вам же ж треба, може, що поставити? На голосування виноситься проект рішення номер 4 про обрання секретаря Малоперечепинської сільської ради. Вислухавши повідомлення лічильної комісії сільської ради про результати таємного голосування з виборів на посаду секретаря сільської ради, за пропозицією Малоперечепинського сільського голови Трина Анатолія Григоровича, керуючись пунктом 4 частини 1 статті 26, частини 1 статті 50, частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила: перше, обрати на посаду секретаря Малоперечепинської сільської ради на строк повноважень ради Жолоб Нелю Миколаївну, депутата Малоперечепинської сільської ради, обраного по одномандатному виборчому округу номер 20. Друге, виконання обов'язків секретаря виконавчого комітету покласти на секретаря Малоперечепинської сільської ради Жолоб Нелю Миколаївну. Третє. Жолоб Нелі Миколаївні на протязі 3 днів подати до Малоперечепинської сільської ради документи, передбачені пунктом 8 порядку проведення спеціальної перевірки стосовно осіб, які претендують на зайняття посад, які передбачають зайняття відповідального або особливо відповідального становища та посад з підвищеним корупційним ризиком для проходження спеціальної перевірки. Четверте. Зберегти секретарі Малоперечепинської сільської ради Жолоб Нелі Миколаївні 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування 5-ї категорії посад. П'яте. Жолоб Нелі Миколаївні до роботи приступити з 15.11.17 року. Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Добре. Наступне, п'яте. Про затвердження складу постійних комісій Малоперечепинської сільської ради. Не знаю, когось, може, не було на нашій зустрічі в п'ятницю. Є ті пропозиції, може, щось помінялося із того, що ми з вами домовлялися? По структурі, по кількості комісій, по їх назві, по персональному складу. Так, тоді виноситься на голосування проєкт рішення номер 5 про затвердження складу постійних комісій Малоперечепинської сільської ради. Згідно пункту 2 статті 26 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія сільської ради вирішила обрати з числа депутатів 5 постійних комісій Малоперечепинської сільської ради в слідуючому складі. Перша – комісія з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Юрашко Марія Олександрівна, члени комісії Савуся Володимир Олексійович, Сім'єон Вікторія Леонідівна. Друге. Комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Сім'єон Микола Григорович, члени комісії... Ні, прошу прощення, Рубайко Дмитро Васильовна. Да? Так, Я прошу прощення. Добре. Голова комісії Рубайко Людмила Васильівна, члени комісії Коцюба Юлія Олександрівна, Сім'єон Микола Григорович, Довгоженко Олена Миколаївна, Шляхова Рима Олексіївна. Третя. Комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою.
голова комісії Поставна Тетяна Юріївна. Члени комісії Федорчук Олександр Вікторович, Косиця Людмила Анатоліївна, Борисенко Наталія Миколаївна і Вербич Валентина Вікторівна. Четверта. Комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова комісії Коваленко Володимир Миколайович, члени комісії Вісач Валентина Миколаївна, Панченко Тетяна Васильівна, Деркач Лілія Петрівна. П'ята. Комісія з гуманітарних питань. Голова комісії Бруко Інна Олександрівна, члени комісії Павелко Світлана Леонідівна, Титар Роман Григорович і Баль Наталія Петрівна. Питання доповнення. Ставиться на голосування проєкт рішення про затвердження складу постійних комісій Малопрощапинської сільської ради номер 5 від 14 листопада 2014 року. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного рішення. Про затвердження положення про постійні комісії Малоперещепінської сільської ради. Згідно пункту 2 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила затвердити положення про постійні комісії Малоперещепінської сільської ради згідно додатку 1. Ну, можу докласти, що цей порядок він по факту розроблений за сприяння і за рекомендації працівників центру підтримки децентралізації в Полтавській області, і не тільки їхнє, це київські експерти, які приїжджали на навчання, вони роздавали ці матеріали і рекомендували саме такий порядок денний. Я думаю, що в ході роботи в постійних комісіях ви зможете внести якісь зміни, доповнення, пропозиції до його порядку, тобто по ходу роботи ми зможемо вносити в нього зміни. Тому ставиться на голосування проєкт рішення про затвердження положення про постійні комісії Малоперещепінської сільської ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного. На голосування ставиться проєкт рішення номер 7 про реорганізацію Старосанжарської сільської ради. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, статті 8 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, відповідно до Цивільного кодексу України, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, на підставі рішення Малоперещепінської сільської ради від 14 листопада 2017 року номер 1 про початок повноважень депутатів Малоперещепінської сільської ради, сільська рада вирішила розпочати процедуру реорганізації юридичної особи Старосанжарської сільської ради в ПОД ЄДРПУ 2104-55-50, розташований за адресою вулиця Старосанжарська, 70, село Старі Санжари, Новосанжарського району Полтавської області, шляхом приєднання до Малоперещепінської сільської ради, розташованої за адресою вулиця Незалежності, 44, село Мала Перещепина, Новосанжарський район Полтавської області. Малоперещепинська сільська рада є правонаступником прав та обов'язків Старосанжарської сільської ради з дня набуття повноважень Малоперещепинською сільською радою, обраною Малоперещепинською сільською територіальною громадою. Третє. Утворити комісії з реорганізації Старосанжарської сільської ради у складі: голова комісії Трен Анатолій Григорович, Малоперещепинський сільський голова, заступник голови комісії Божко Наталія Іванівна, спеціалізований порядок Старосанжарської сільської ради, члени комісії Олефір Тетяна Юріївна, головний бухгалтер Малоперещепинської сільської ради, Жолоб Дар'я Олександрівна, спеціаліст бухгалтерського обліку Старосанжарської сільської ради, Юрашко Марія Олександрівна, спеціаліст Старосанжарської сільської ради. Четверте. Комісії з реорганізації Старосанжарської сільської ради у строк до 31 грудня 2017 року провести процедуру інвентаризації активів та зобов'язань Старосанжарської сільської ради та підготувати передавальний акт для прийняття на баланс Малоперещепинської сільської ради та її виконавчих органів майна та зобов'язань Старосанжарської сільської ради. П'яте. Визначити, що передавальний акт від Малоперещепинської сільської ради підписують Трояна Агета Олефір Тею, а від Старосанжарської сільської ради Бошко Наталія Івановна, Жолоб Дар'я Олександрівна та Юрашко Марія Олександрівна. Шосте. Голові утворений за цим рішенням комісії з організації забезпечити своєчасне здійснення заходів, передбачених планом та по результатам роботи, проведеної роботи інформувати Малоперещепинську сільську раду. Сьоме. Призначити уповноваженою особою на вчинення дій, необхідних для припинення державної реєстрації Старосанжарської сільської ради та внесення змін у відомості про Малоперещепінську сільську раду в єдиний державний реєстр спеціалісту другої категорії юрисконсульту Деркач Катерину Олександрівну. Це таке рішення, проєкт. Якісь будуть доповнення до нього? Ставимо на голосування. Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. То проти, утримались, рішення одноголосно прийнято. Наступне. Проєкт рішення номер 8 про реорганізацію Пологівської сільської ради.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 8 закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, відповідно до Цивільного кодексу України, закон України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на підставі рішення Малоперещепінської сільської ради від 14 листопада 2017 року номер 1 про початок повноважень депутатів Малоперещепінської сільської ради, сільська рада вирішила: перше, розпочати процедуру реорганізації юридичної особи Пологівської сільської ради коди ТПУ 2104-5805, розташований з адреси вулиця Івана Ковське, будинок 65, село Пологіно Санжарського району Полтавської області, шляхом приєднання до Малоперещепинської сільської ради, розташований з адреси вулиця Незалежності 44, село Малоперещепинського Санжарського району. Друге. Малоперещепинська сільська рада є правонаступником прав та обов'язків Пологівської сільської ради з дня набуття повноважень Малоперещепинською сільською радою, обраною Малоперещепинською сільською об'єднаною територіальною громадою. Третє. Утворити комісію з реорганізації Пологівської сільської ради у складі голова комісії Тарас Анатолій Григорович, Малоперещепинський сільський голова, заступник голови комісії Коска Люба Іванівна, голостарости сіл Пологи, Лисівка, Стрижівщина, члени комісії Олефір Тетяні Юрівна, головний бухгалтер Малоперещепинської сільської ради, Гулак Оксана Олегіна, спеціаліст другої категорії з бухгалтерського обліку Пологівської сільської ради, Кальна Ніна Олексіївна, діловод Пологівської сільської ради. Четверте. Комісії з організації Пологівської сільської ради у строк 31 грудня 2017 року провести процедури інвентаризації активів та зобов'язань Пологівської сільської ради та підготувати передавальний акт для прийняття на баланс Малоперещепинської сільської ради та її виконавчих органів майна та зобов'язань Пологівської сільської ради. П'яте. Визначити, що передавальний акт від Малоперещепинської сільської ради підписують Трояна Гета Олефір Т.Ю., а від Пологівської сільської ради Коска Л.І. Гулак О.О. і Кальна Н.І. Голові утвореної за цим рішенням комісії з організації забезпечити своєчасне здійснення заходів, передбачених планом, та про результати проведеної роботи інформувати Малоперещепинську сільську раду. Сьоме. Призначити особою уповноважену на вчинення дій, необхідних для припинення державної реєстрації Пологівської сільської ради та внесення змін відомості про Малоперещепинську сільську раду єдиний державний реєстр спеціалісту другої категорії юрисконсульту Деркач Катерину Олександрівну. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову Малоперещепинської сільської ради. Доповнення будуть, якісь зауваження до цього рішення? Ставлю на голосування. Хто за такий проєкт рішення номер 8 про реорганізацію Пологівської сільської ради, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення одноголосно. Переходимо до 9-го рішення. Проєкт рішення номер 9 про внесення змін до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малоперещепинської сільської ради від 18.07.17 року про внесення змін до рішення 12-ї сесії 7-го скликання від 25 серпня 16 року про затвердження структури виконавчого апарату Малоперещепинської сільської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, постановою Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів номер 268 від 9 березня 2006 року сільська рада вирішила внести зміни до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малоперещепинської сільської ради від 18 липня 2016 року про внесення змін до рішення 12-ї сесії 7-го скликання 25 серпня 16 року про затвердження структури виконавчого апарату Малоперещепинської сільської ради у 2016 році, доповнивши структуру виконавчого апарату Малоперещепинської сільської ради посадами заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та виконуючий обов'язки старости сіл Пологи, Лисівка, Стрижівщина. Друге. Затвердити структуру виконавчого апарату Малоперещепинської сільської ради в новій редакції. Додається. Третє. Відповідальність за кадрову роботу внести відповідні зміни до штатного розпису Малоперещепинської сільської ради. Четверте. Головному бухгалтеру сільської ради внести відповідні зміни до облікових документів Малоперещепинської сільської ради. П'яте. Контроль за виконанням рішення залишаю за собою. Давайте я вам зачитаю перелік посад. Сільський голова, штатна одиниця, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради – одна одиниця, секретар – одна одиниця, головний бухгалтер – одна одиниця, спеціаліст другої категорії бухобліку – одна одиниця, спеціаліст другої категорії юрисконсульт – одна одиниця, спеціаліст землевпорядник – одна одиниця, державний реєстратор – одна одиниця, виконуючий обов'язки старости сіл Пологи, Лисівка, Стрижівщина – одна одиниця, діловод – одна одиниця, завідувач військово-облікового бюро – одна одиниця, водій – одна одиниця, нічний сторож – одна одиниця, прибиральниця службових приміщень – 0,5 ставки. Доповнення, зауваження до цього рішення. Хто за такий проєкт рішення номер 9, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Рішення випливає з попереднього наступне. Про внесення змін до рішень 24-ї сесії 7-го скликання Малопрещепинської сільської ради. Про внесення змін до рішень 4-ї сесії 7-го скликання 22 грудня 2015 року про затвердження штатних одиниць апарату сільської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, постановою Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів номер 268 від 9 березня 2006 року та на підставі рішення про внесення змін до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малопрещепинської сільської ради від 18 липня 2017 року про внесення змін до рішення 12-ї сесії 7-го скликання 25 серпня 2016 року про затвердження структури виконавчого апарату Малопрещепинської сільської ради. Сільська рада вирішила, перше, внести зміни до рішення 24-ї сесії 7-го скликання Малопрещепинської сільської ради від 18.07.17 року про внесення змін до рішення 4-ї сесії 7-го скликання 22 грудня 2015 року про затвердження штатних одиниць апарату сільської ради, доповнивши його такими штатними одиницями: заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, виконуючий обов'язки старости сіл Полога Лисівка Стрижівщина, та затвердити пункт 1 даного рішення в новій редакції, а саме затвердити таку штатну кількість. Ну, в принципі, те, що я вам тільки що зачитував, та сама штатна кількість. Доповнення якісь будуть. Ставиться на голосування проєкт рішення номер 10. Прошу голосувати, хто за, хто проти. Утрималось, рішення одноголосно прийнято. Наступний проєкт рішення номер 11. Про покладення обов'язків старости. На виконання пункту 3 прикінцевих положень закону України про добровільне об'єднання територіальних громад та з урахуванням норм частини 2 3 статті 14 прим. 1 Закону України про місцеве самоврядування України сільська рада вирішила. Перше. До проведення перших виборів старост на території юрисдикції Малоперещепинської сільської об'єднаної територіальної громади обов'язки старости покласти на Коску Любов Іванівну, яка здійснювала повноваження Пологівського сільського голови до об'єднання. Визначити, що виконуючи обов'язки старости Коска Любов Іванівна здійснює свої повноваження на території таких сіл Пологи, Лисівка, Стрижівщина. Третє. Виконуючому обов'язки старости зберегти розмір та умови оплати праці, що були встановлені її як сільському голові Пологівської сільської ради до приєднання. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на сільського голову Малопрещепинської сільської ради. Питання доповнення. Хто за такий проєкт рішення? Прошу голосувати за. Проти. Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Проєкт рішення номер 12. Про покладення обов'язків із вчинення нотаріальних дій та проведення державної реєстрації актів цивільного стану. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про нотаріат та Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану сільська рада вирішила. Перше. Уповноважити Коску Любов Іванівну, яка виконує обов'язки старости на території сіл Пологи, Лисівка, Стрижівщина Малоперещепинської сільської ради, до обрання на перших виборах старости як посадову особу місцевого самоврядування. Перше. Вчиняти нотаріальні дії, передбачені частиною 1 статті 37 Закону України про нотаріат. І друге. Проводити державну реєстрацію актів цивільного стану, визначених частиною 2 статті 6 Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану. Друге. Повноваження, перелічені у пункті 1 та 2 даного рішення, можуть виконуватися лише на території сіл, у яких особа повноважна виконувати обов'язки старости, відповідно до рішення Малопрещепинської сільської ради номер 11 від 14 листопада 2017 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на сільського голову Малоперещепинської сільської ради. Запитання, доповнення, пояснення, роз'яснення. Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступний. Проєкт рішення номер 13. Про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Відповідно до статті 3.10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись пунктом 5 частина 1 статті 2.6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України номер 268 від 9 березня 2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів зі змінами та доповненнями, сільська рада вирішила затвердити заступником сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Мазана Віталія Володимировича. Друге. Зберегти Мазану Віталію Володимировичу в 7-й ранг посадової особи місцевого самоврядування 4-ї категорії посад. Третє. Мазану Віталію Володимировичу на протязі 3 днів подати до Малоперещепинської сільської ради документи, передбачені пунктом 8 порядку проведення спеціальної перевірки стосовно осіб, які претендують на зайняття посад
які передбачають заняття відповідального або особливо відповідального становища та посад з підвищеним корупційним ризиком для проходження спеціальної перевірки. Мазан Віталію Володимировичу приступити до виконання своїх обов'язків з 15 листопада 2017 року. В зв'язку з тим, що об'єм роботи побільшав і, ну, як рекомендують нам експерти, вводиться посада заступника. Ми з вами на попередній нашій зустрічі обговорювали це питання і по факту за моїм поданням я вношу кандидатуру Мазана Віталія Володимировича на посаду заступника. От, від сесії потрібне рішення тільки про затвердження його як заступник. Питання якісь є? Доповнення? Можна мені нічого? Да, Саша, як буде голосувати, знімайте всіх, хто голосував, щоб нормально показати. Можна мені питання? Питання можна. Будь ласка, я, як відповідала Перещепина, і дуже багато громада не довіряють сільському голові, чому проголосували за нього 91 чоловік, які мали Перещепині. До вас питання, як ви ставитесь до того, що 91 чоловік проголосувало за Мазана, і ви його берете заступником? Я як громадянин України, як житель села Мала Перещепина, прошу депутатів свого участка Микола Григорович, вас, значить, не голосувати за це подання і поставити другого заступника. Так як у нас діють громадяни, громада знає, які корупційні дії скоював Мала. Яку перевірку? Люди йшли на вибори, люди, я вибачаюсь, люди йшли на вибори, щоб змінити на території Малоперещепинської громади. Ви прекрасно розумієте, вас не знаючи, люди не знають, Перещепні за вас проголосувало 121 чоловік, 123, вибачаюсь, в мене записано. А за Мазана 91 Перещепні. Те, що проголосували на станції, проголосували. Там були вибори підроблені. Та я що хочемо заявляти, і буду відповідати, і буду перед цим за 383 статтю. З питанням закінчилось. Тепер я поясню. Малоперещепинська сільська рада – це не одна мала Перещепина. Це раз. По-друге, Мазан Віталій Володимирович зайняв друге місце. І якщо брати в сумі мої голоси і його, це більше половини. Тим паче, що це питання обговорювалось на зустрічі з депутатами, і коли я запитав про заступника, вони самі запропонували Мазана. Тому, ну, по факту логічно, да, я не місцевий, логічно було б мати когось із місцевих заступником. Тому що він краще знає людей, знає ту ситуацію. От. Тому, розумієте, я розумію, що у вас, може, якісь особисті неприязні відносини. У мене, я співпрацюю з усіма, знаєте. До мене вчора приходила людина, яка на мене раніше жалувалася в Генеральну прокуратуру і строчила на мене доноси і все-все-все. І нормально я з нею спілкуюсь, у мене немає ніяких предвзятих відношень. Якщо робота Мазана або моя не буде задовольняти депутатів, є цілком законні способи позбавити нас посади. Законні способи. Елементарно. А як був позбавлений посади мій попередник старих санжар? Депутати зібрались, проявили свою активну громадянську позицію, і все. Людина пішла, звільнилася. Тобто, ну... Значить, можна, я вбачаюся, можна збирати підписи, це не довіру. Тому що громада, я вам чесно кажу, попитайте в людей, громада обурена тим, що ви берете Мазана, і балачка йде, я вибачаю, знову я, може це брехня, що берете двірника Наталію Олександрівну. Двірник Наталія Олександрівна зайняла третє місце. Я розумію, що не подобається вам людина. Мені причому не подобається. Пропонуйте інших.
Я не депутат, я не можу пропонувати. Я, допустим, через вашого депутата пропонуйте інших, будь ласка. Ну от давайте робити в конструктивному руслі, а не так, от всі погані. Ви прекрасно знаєте, що я з Миколою Ревовичем споримся. І, допустим, я хотів би, хай би він пішов заступником. Питання номер один. Тобто відповідь сразу по Миколі Григоровичу. Микола Григорович не може бути заступником сільського голови. Тому що депутат сільської ради не може бути членом виконкому. А заступник сільського голови – член виконкому по посаді, як і старста. Він може зняти свої повноваження. Люди добрі, ви самі кажете, що ви про все це знали, але нічого не зробили до цієї сесії. Микола Григорович написав заяву про складення повноважень? Ні. Він отримав посвідчення депутата? Отримав. І чому ви рішаєте за Миколу Григоровича? Дуже працював 3 роки головою сільським, дуже, що там було, що він залишив після себе, що можна... Дивіться, я розумію, що тут є свої, можливо, особисті неприязні, дивіться, ну... Дайте попрацювати, потім буде звіт. Чому справедливо, можливо, на 90-й основі ще, щоб була кандидатура. І так буде прозоро, на мою думку. І може, і не одна. В зв'язку з розміром нашої громади більше однієї кандидатури, ну, посади заступника нам не надо. Посади, так, да, але кандидатури на посаду. Так пропонуйте, люди добрі, я ж вас питав тиждень назад, ви ж всі мовчали. Чого ви тоді нічого не казали? Я ж не маю права говорити, ну, бо кажу, балаган, Анатолій Григорович, ви перед виборами, хоч перед сесією, були повинні, це на мою думку, може це не по закону, я кажу, повинні були дібрати громаду в Перещепіні, поспілкуватися, не депутати. Як не депутати дали всі згоду, ну ми ж гайми. Добре, зачем тоді мені депутати? Давайте я буду з громадою, а депутатів розгонимо. Це всі місцеві. Давайте депутатів розгонимо, а я один буду з громадою спілкуватися. А депутатів відправимо на заслужені. Ну правильно, ну ви знаєте, ніхто ж не сказав, що не треба, давайте там оте. Та сама Таня сиділа, кандидатів. Четверо депутатів претензійно. Є родичі, 2, я прямо казатиму, і вони пропонували вам, щоб ви взяли Мадана. Я можу сказати слово, я не родичка, я йому не родичка. Ви через сваху. Ну, я не знаю, яка я сваха, чи не можна. Ви на виборах в кожному році, хоч не прошлому, хоч запрошлому, не татували голоси. Ну ви були головою комісії. Віталій Іванович, ви були присутні, наші спостерігачі були присутні. Все записувалося від початку свого. Я не знаю, чесно, я тут депутатів своїх старостанжарських знаю. Останній, хто з Константіном, хто з Перещепини, я їх ще, якби чесно, назвав. Чистішого народу, чесно, чи у нас ніде нема на виборчій одиниці. Є дільниця, 12 чоловік. Я голосувала за. Ви сиділи самі. Ви мала права бути дружина Віталія Володимировича, членом виборчої комісії, коли він йшов на посаду сільського голови. По закону, ми з вами відкривали закони, Віталій Іванович. Ми з вами все вивчали. Все вивчали, і ви не мали тоді ніяких претензій до нас, бо ми відкривали закон, і ми вивчали, що вони мали можливість, бо не одна маза вирішувала, а були члени комісії, і все було законно. Ні один бюлетень нікуди не пропав, і все було прозоро, всі бюлетні були відкриті, коли підчитувалися голоси. І Мазан там нікуди не тикала, вибачте, ви самі були присутні, і самі рахували ми, всі разом. Ваші були довірені особи, ваші довірені особи. Дуже прошу. Але зараз нічого. Хорошо, ви пропонуєте. Родичі, не родичі, які родичі? Я вам кажу, краще. Лариса Анатоліна, будь ласка. Краще Микола Григорович, тим ми маємо. Він депутат далі. Він не має права бути конкурсу. А ні, третє, четверте місце, якщо на те пішло, зайняла Пономаренко. Є ще третє місце. Хай іде заступником. Ось пропозиції, я не помню. Ось пропозиції. Ну чого ви тільки до сесії? Ну,
Тим паче, що, ну, що ти кандидатиш, я ж не сам прийшов, а це вам, вас поставив перед фактом, ні з ким не радився, розумієте? Я це не знав. Ну, всі депутати тут сиділи, і ваші депутати в тому числі. Від вас депутат. А для чого депутат нужен? Щоб спілкуватися з громадою. Та вони ще ж не в повноваженнях були. Ну, спілкуватися то вони можуть? Можуть. Так вони депутати сидять і кажуть, чому? Чому вони мовчали тиждень назад? Хай піднімаються ті, хто кажуть, чому? Ну, є ж листа. Хай піднімаються. Ви боїтесь? А хто боїться? Хай піднімаються ті, хто не бояться. Дай їм пропозицію. Я прямо казав, 50% ті, що працюють в сільській раді, вони не встануть, бо їх завтра звільнять з роботи. І в школі так. Школа те, що робите. Я вам друге ще раз кажу. Те, що по пристанційному, що загородили школу, а біля сільради забор падає, це не те робите. Зовсім не те. А чому ви вважаєте, що діти не заслуговують? Наша... А садик? Садик не заслуговують, у вас дороги немає. Так, давайте питання. Я вам забор. Віталій Іванович. Віталій Іванович. Віталій Іванович, пропонуйте депутати, я не маю права по закону, я закон не буду порушувати, навіть мов, я ніколи в житті не порушував, старався в крайній мірі. А там ми побачимо подальшому. Як приймав рішення, хоч сесія прийматиме рішення, я, як Віталій Іванович, на моєму виборчому округу, я голосувати не буду. Я не хочу насправити людей зразу проти нас. А там хай рішають депутати. Рішають. Бороги проголосували. Я розумію, чого ви все це в останній момент робите? Чого ви все в останній момент робите? Анатолій Григорович, у нас в сільській раді корупційні дії. Я не можу спілкуватися, допустим, з вами. Чого? Я вас привітав саме перший, мабуть, як тільки ви побідили, я саме перший привітав вас. Це не важливо. Це не важливо. Я хотів з вами поспілкуватись до сесії. До сесії. Ну ви відмовились. Я не відмовився, який я, ну, я тільки сьогодні вступив в повноваження, господі. Півтори години назад. Я хотів поспілкуватись, як не сільською цим головою. Я кажу, що як мужик... Це я розумію, якби я був в малій перещепині, і ви хотіли б поспілкуватися, у мене тут просто фізично не було. У мене є... Так, ти. Шановні депутати, шановні присутні, ви знаєте, я це слухаю, оці розмови. Можливо, я так само, як... Я, для мене це страшний балаган. Вибачте, це страшний балаган. З моїм педагогічним стажем і стажем роботи із людьми, ну, я не розумію цього. Нам сьогодні треба зробити все, щоб у всіх наших населених пунктах і Перещепина, і Старі Санжари, і Пологи, і Лисівка, і ота малесенька стриженщина, яка є, щоб була. Немає. Але ж на карті, воно є, правильно? Ну є на карті. Ну воно є. 2000 року немає. Та дайте людині сказати, вас не перебувало. Я нікого не перебувала, я сиділа собі мовчки і слухала весь оцей балаган. Починати нашу роботу з того, що ми будемо зараз кричати один на одного суперечки, це не воно. Нам треба зараз знайти спільну мову, спільний консенсус знайти. Перш ніж когось пропонувати, да, ми повинні обговорити. Ми на попередньому обговорили з вибрані наше, що кандидатура Віталія Володимировича ми підтримуємо. Якщо сьогодні виникає інша пропозиція, ну давайте спитаємо людину, яку ви пропонуєте. Будь ласка. Людина працює. Я не можу. Я, ну, моя думка, я працюю, у мене непогана робота, я не буду. На мою думку, Анатолій Григорович, ви не з того починаєте. Я тут два судзиви депутату, мене як депутата виставляли за двері, мені показували тут прийомні дні громадян, а не депутата. Розумієте, в сільську раду в останній час я взагалі не могла вже заходити. Ви розумієте, просто вже така неприязнь до мене як до депутата. Я, перш за все, користувалася регламентом своїм. В мене є статус депутата. Я захищала інтереси громади. А те, що я не захищала інтереси сільської ради, ви мене вибачте. Ну, з таким відношенням, як було відношення до мене як депутата, я не бачила ще ні в одній сільській раді. Розумієте? Ви не з того починаєте. Ви повинні були перед цим хоча б запитати, прийти на останню сесію. Нашу останню сесію. Якщо ви тут сесія була. Була сесія, були представники. Ви мене запросили, колеги. Ви заступника ж обираєте. Ви заступника ж обираєте. Ви заступника ж обираєте.
Я не знав даже, коли у вас сесія. Заслухали свій виступ голови нашого попереднього. Як він взагалі старається працювати заступником голови сільської ради? Ну, на мою думку, я б рекомендувала вам взяти порядну свою людину, яка зможе вам чомусь допомагати. Розумієте? Це правильне питання. Ну, на сьогоднішній день, ви подивіться чому на службу. Сплошна мусорка. Спеціаліст. Зараз, на сьогоднішній день, ви подивіться, роблять асфальт. У ями з водою засипають асфальт по великій вулиці, роблять. Подивіться, що робиться. Оце хазяїни, так що ж бачиш, по всій Україні. Так ви про посаду заступника, ви про дороги. Ну, якщо зараз виникають різні думки, давайте пропонувати. Ну, якщо пропонуємо, на сьогодні у нас виникла пропозиція Миколи Григоровича, ні, гроші, з усією повагою до Миколи Григоровича, але, вибачте, депутат, ну, не може бути, як би то не було. Друга кандидатура – Мазан. Третя кандидатура – Пономаренко. Людина зробила самовідвід. Ще кандидатури. Якщо є кандидатури, будь ласка. Ну, ми всі кандидатури більше не пропонуємо. Вихід який? Треба людині приступити і робити. Ну, приступить та людина, яку зараз ми підтримаємо. Ну, попрацює вона скільки? Не спрацюється як заступником. Ну, давайте тоді будемо щось брати. А ні, так пропонуйте свої кандидатури. Ми ж сидимо всі мовчки. Ні, запропонуйте. Людей, розумієте, секретар буде їздити сюди на роботу. Ви також будете їздити сюди на роботу. Значить, якщо в старих кандидатурах немає таких, Перещепина, ну все одно, ну хто ж повинен щось знати? Перещепинський. Пропонуйте кого, крім депутатів, ви ж знаєте людей. Вже в такому населенні немає. Чесний Антон. Не соглашається меншинство. Меншинство буде кричати. Чому ви всі приїхали в старих Санжар? І були той, що в старих Санжарі я, ми ж не знаємо цього. Анатолій Георгійович, якщо можна, це питання. От ви беріть громаду села і поспілкуйте, щоб не я. Чого ви думаєте, що я зробив збирати громаду тільки малої Перещепи? Усіх. Вся громада проголосувала. Він же не тільки в пристанційному перше місце зайняв. Він і в Погогах перше місце зайняв. 55 голосів. Харан, це перше місце. Я вам скажу, якщо ви не знаєте, я можу... Я думаю, що... 55 голосів. Ви недовіра до влади. Розумієте? Депутати сидять, вони боються вам сказати. А в мене записано. Я їм сам сказав, щоб вони боялись мені нічого казати. Чого вони мене... Ну, нас, ми вас бояться. Я, допустим, не боюсь ні вас, ніхто тут не... Запропонуйте таку людину, яка знає місцевість оцю. Ну запропонуйте. На обговорення проводимо. На обговорення вийшов, обговорення громади вийшов. Депутати мовчали, всі були задоволені, всі були напроти, а тепер... Я дивлюся, що це бардак на дідовий базар. Базар буде довгий нудьком. Давайте, ви виступаєте і ставимо на голосування. Так. Я раз немає кандидатів. Логічно, Анатолій Григорович поміркував. Друге місце Мазан. Він пропрацював, знає людей.
Анатолій Григорович зовсім з іншої громади, тому йому необхідно на перших порах помічник. Ніхто не пропонує кандидатури. Все, давайте голосувати за пропозицію Анатолія Григоровича. Ну чого, депутати всі мовчать, а із сторони будуть розказувати. А ніхто не розуміє. А хто вас обирає? Там хтось. Все, обговорення закінчили, ставимо на голосування. Проект рішення номер 13 про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Те, що я вже читав. Відповідно до статті 3.10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись пунктом 5 частини 1 статті 26. Тихенько. Статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанова Кабінету Міністрів номер 268 від 9.03.2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів зі змінами та доповненнями. Сільська рада вирішила. Перше. Затвердити заступником сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Мазана Віталія Володимировича. Друге. Зберегти Мазана Віталія Володимировича у 7-й ранг посадової особи місцевого самоврядування 4-ї категорії посад. Третє. Мазану Віталію Володимировичу на протязі 3 днів подати до Малоперещепинської сільської ради документи, передбачені пунктом 8. Порядку проведення спеціальної перевірки стосовно осіб, які претендують на зайняття посад, які передбачають зайняття відповідального або особливо відповідального становища та посад з підвищеним корупційним ризиком. Для проходження спеціальної перевірки. Четверте. Мазану Віталію Володимировичу приступити до виконання своїх обов'язків з 15 листопада 2017 року. Так, прохання, якщо піднімаєте руку, тримаєте, щоб ми її порахували. З виброваним терміном. Щоб ця ситуація у нас розрядилася, пропустимо, ми беремо... В тому діло, що проти Мазана, ви знаєте, що є порушені кримінальні справи. Віталій Ось, перевірка покаже. Представте, я прошу пробачення, перевірка покаже. В тому діло, що він двічі притягують до за корупційні дії, судом визнаний винний. Якщо прийде спецперевірка, висновок, що він не може відповідати займаній посаді, він буде звільнений автоматично. Ви розумієте, що громада не хоче, щоб він... Я прошу пробачення, Хорошо, поступила пропозиція прописати в рішенні випробувальний термін. Пропонуйте, який? Три місяці. Та що ви за три місяці знаєте? Хоч рік. Та ну це багато. Ні, максимально по законодавству три місяці. Три місяці. Тобто ми дописуємо... А може на неї розпитати? Тобто додатковий пункт про трьохмісячний випробувальний термін, так? Так, тоді пунктом 5 буде звучати призначити Мазану Віталію Володимировичу випробувальний термін протягом 3 місяці. Ні, по закону так. Якщо протягом 3 місяців, через 3 місяці немає розпорядження про звільнення або рішення, так, то автоматично вважається таким, що пройшов випробувальний термін. Ну, або буде рішення про припинення трудових відносин без пояснень. Всіх доволі. Ставиться на голосування проєкт рішення номер 13 про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати і тримати руки високо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 за. Хто утримався? Прізвище тільки називати, будь ласка. Хто утримався? Коваленко, Сім'єон, Коцюба, Титар, Косиця, Косиця, Поставна, Сім'єон, Поставна і Поставна. Скільки? Я можу поки Титар.
Ще раз, хто утримався? Два, три, чотири, п'ять, шість, Коваленко утримався, сім. Сім'йон Коваленко, ти так коситься, Сім'йон постав на площі, не забувай. Поцюба. Так, скільки там всього? 15 і? 7. 22. Хтось один не проголосував. Хто проти? Не можна. Так, рішення прийнято. Дозвольте, Антонів, я прошу вибачення. Але чому ви не сказали, хто буде старостою в старих Санжурах? І які повноваження, як розпалася старостинська громада без старости і тих повноважень, які покладаються законом? Прошу вибачення. Згідно закону, на посадову особу місцевого самоврядування моїм розпорядженням буде введено функції виконання обов'язків старости на спеціаліста-землепорядника або школьно-ментальну лікарню. Ну, якщо тобто, так, це ваше право. У мене другого вибору немає. Ви могли поставити Віталія Володимировича? Я не міг поставити, тому що всі експерти кажуть, що я можу тільки на діючу посадову особу покласти виконання, навіть не призначити ВО старости, а вміняти їй в посадові обов'язки виконання функції, як суміщення посад. Тобто вона не буде називатися ВО старости. Вона як була землепорядник спеціалістом, так вона і остається спеціаліст землепорядник, але додатково до своїх основних функцій буде виконувати функції старости. Я думаю, дякую. Шановні депутати, всі питання, які вносились на сесію, розглянуті. Які є зауваження щодо ведення сесії? Немає. Перша сесія сільської ради 7 скликання оголошується закритою. Дякую за роботу. На все добре. Прохання депутатів залишитись на своїх місцях. Ми маємо обговорити готовку другої сесії.